Наприкінці вересня уся Україна щорічно відзначає День бібліотек. З цієї нагоди відділ обслуговування дітей Кременчуцької публічної бібліотеки організував бібліочелендж. Взяти участь у ньому змогли всі охочі. Бажали ми створити не тільки цікаву інновацію, ось наш бібліочелендж, який ви бачите на повітряній кулі до цікавого світу, але й прикрасити якось наш бібліотечний простір і зробити його більш цікавим для наших читачів. Наймолодші – найактивніші. Семирічний Даня був найменшим учасником конкурсу, але його це ні краплі не лякало. Доставав бумажки, і бачу, ми там лишали, і повітряну кулю піднімали. Любов до книг дітям змалечку прищеплюють саме батьки. Наразі вони особливо підтримують проведення подібних заходів, враховуючи те, що діти майже увесь час проводять за онлайн-навчанням. Ми кожну середу приходимо в бібліотеку, тут відбуваються майстер-класи і також беремо додому книжечки. Дитині це дуже подобається, тому що зараз онлайн-заняття тільки біля комп'ютера, тут можна і поспілкуватися з дітками, і позайматися. На заході також нагородили переможців та учасників всеукраїнського конкурсу «Конституція для всіх» – і великих, і малих. Національна бібліотека України для дітей проводила конкурс з правового просвітництва «Конституція для всіх, і великих, і малих». Діти повинні були в стихотворній формі розповісти статті з Конституції України. Я розповідала вірш. Людям воля і свобода, хто як хоче, так живе, і ніхто не заборони, бо свобода – головне. Усього серед кременчужан 5 переможців. Усі вони – читачі відділу обслуговування дітей. Серед них є навіть одне гран-прі. Я полюбляю сама там в класі, по школі робити конкурси, також приймати у них участь. Мені було цікаво, я була зацікавлена в цьому конкурсі. Також участь у конкурсі взяв маленький Єлисей з Краматорська. Хлопець дуже сумує за рідними, але це не заважає йому вчити вірші та відволікатись від нелегких подій сьогодення. З Краматорська, там бабушка і дідушка. Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталося біди, дбати треба про природу, про ожила і лічки. Діти отримали купу позитивних емоцій та вражень, а переможці конкурсу – ще й подарунки від Полтавської обласної дитячої бібліотеки. Організатори бібліочеленджа обіцяють, що будуть і надалі радувати своїх читачів подібними заходами. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.